селище Нижнє, яке є прифронтовим нашим селищем. Дуже часто у нас, ми чули раніше, вибухи. Є постраждалі домівки в нашому селищі. Мешканців залишилося майже всі, але невелика кількість тут дітей, бо молоді люди виїхали за межі якраз. Але школа у нас працює. 30 осіб у нас зараз навчається в нашій школі. Всі ходять до школи, стараємось їх підтримуємо. Завдяки саме волонтерам ми дітей кормимо, як можемо. Проблеми є із забезпеченням підручників, забезпеченням канцелярськими товарами. Це теж є проблеми. Ми якраз мешкаємо дуже недалеко від блокпосту 29-го, де часто відбуваються саме, спостерігаються неприємні для нашого стану позиції. І тому нам би хотілося, щоб про нас не забували. Мабуть, з тиждень назад були такі вибухи. До нас вони теж долітають, ці вибухи, вони відбуваються, ми їх чуємо. Я сама переселенець. Бо раніше жила зараз на тимчасово окупованій території, прожила 30 років, а це була винуждена сюди виїхати. І мешкаю тепер тут. Хорошо, що є робота і тому працюю. Ось таким чином склалася в мене доля. Здання типове для школи, звісно, все так, як потрібно. Ось теплі батарейки, а це наше фоє. Це наше фоє, де відбуваються всі наші якраз. Тут початкових класів знаходиться. Ось тепленький, уютний кабінет. Це початкова у нас школа. Тут і квіти є, і тепленько, і парти, і діти тут сидять, і телевізор у нас є. Все у нас є тут. Все те, що потрібно для нашої школи. Батьки, звісно ж, за все піклуються, і бачите, скільки в них ось багато, і шпалери, все тут так, як потрібно. Це наша їдальня, миють руки діти тут, столи, за якими ми сидимо, кухня, ось таким чином, достатня кількість. Літом ще стріляли у нас навіть стада, стріляли ще і літом, ось це трохи тіше стало. Год назад, вот это ж у нас дом разрушен, да. Еще дом, дома поразрушали. Именно в это время, да, стрелялись. В январе, феврале. Чадик наш разбили, крышу полностью мы в этом году, как там хотя бы не затек он. Школа ни разу не попала, да? Нет, а мы тут. Нет, чего? Окна били. Окна у нас, да, окна. Стекло, да. Наверное, ж наводчик какой-то был, потому что сказали, что напротив нас там пустое здание. Когда-то там школьная столовая была и мастерские. И сказали, что там будут заселяться наши войска, украинская армия. И, наверное, ж наводчик какой-то. И они именно по этой точке и стреляли. Раз они чуть-чуть не добили... И второй раз трошки дальше, а именно по цій точці вони старались бути. Тут у Людмила Анатольевна там недалеко. От у мене там всі окна з цієї сторони, повністю все, народ почав кричати, вибігати. Потому так, що кричи, кому ти кричати будеш. Да, і все, вибіг і все, і затишье мертвое, і тишина, все. Закончили обстріл, готовтесь до следующого.